Мій позивний Соболь, заступник командира роту батальйону «Донбас», батальйону спеціального призначення при Національній гвардії України. Коли я прийшов до Солом'янського суду, щоб особисто перевірити законність проведення судового процесу по Труханову, то був побитий поліцією. І ця поліція, узнавши, що я є учасником бойових дій, то один із поліціянтів, спецпризначенців, то вони цим посвідченням спочатку по обличчю почали мене дубасити, і їм було незрозуміло, чому я пішов на Донбас, чому я пішов добровольцем, чому я воював, і взагалі, що я там робив. Була така ще репліка: «Почему ти не пішов в поліцію?» Ну, якщо так поліція ставиться до народу, то я ніколи в житті, навіть під зброєю ззаді примусово не піду до цієї поліції. Ще почали розривати кармани, ну, до речі, я тут ще не зашив, витягли в мене останні гроші, 1700 гривень. Була репліка від одного із поліціянтів, у нього були карі очі, звичайно, в балаклаві, але мені сказав: «Это нам на лечение». Замкнули ще тугіше кайданки ззаді на руках, віддубасили. Дубасили жорстко, не знаю, так, напевно, сепаратісти не дубашили наших полонених. І після цього заставили лежати на снігу. Один із поліціянтів стояв ногою в мене на шиї. Коли нас закинули до автозаків, то вони прохали ті, хто нас перевозив, охорону, щоб туди закинути газову гранату, щоб ми там надихали ще газом. Нас, коли конвоїри перевозили, конвоїри заборонили їм це робити. Тому я звертаюся в першу чергу до добробатів і хочу, щоб ви розуміли відношення спецпризначенців до нас. Друзі, побратими, добробати, учасники бойових дій, звичайно, в цій країні треба змінити цю агресивну поліцію, владу, щоб поліція захищала народ, а не олігархат. Тому закликаю вас приєднатись до нас 18 числа і зробити зміни в нашій країні.